Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги prepositions of time, прийменники часу, маленькі слова, які нам допомагають сказати, коли щось відбувається. В понеділок, у вівторок, о 7-й годині і так далі. Всі ці маленькі prepositions і саме які стосуються часу, моменту в часі. Якщо ви вже знаєте слова at, on, in, вам все одно буде цікаво, тому що покажу вам ось ці confusing moments, ці моменти, коли ми начебто й знаємо, але все одно плутаємося, коли говорити on Christmas чи at Christmas, наприклад. Зараз все покажу, але такі ще слова, як till, until, until або by, коли ж використовувати, яка різниця. Якщо ви знаєте, що є такий момент, як since і for, коли ми використовуємо по відношенню до якогось проміжку часу, але ми ще й можемо плутатися між since та from. Отже, я все вам покажу, так щоб ви запам'ятали і більше ніколи не плуталися. Отже, почнемо зі слів at, on, in. А, і до речі, у вас, звичайно ж, буде розмовна практика. Після теорії обов'язково робимо розмовну практику. Отже, ці слова at, on, in, і бачите, я їх не перекладаю, тому що і не можна дослівно їх перекласти. On може бути одночасно і на, і в, і у. Отже, треба дивитися все в контексті, все бачити в ситуаціях, тому поїхали. At, preposition at, прийменник at, будемо використовувати тоді, коли хочемо сказати про момент в певний час доби, включаючи час їжі. Наприклад, at dinner time. Тобто в час вечері. Десь ми б сказали близько вечері. Так? Там, наприклад, приходь до нас у гості at dinner time. Або ми зібралися at dinner time. Тож, включаючи час їжі, час сну і так далі, наприклад, at bed time. Вже в час тоді, коли ми в ліжку. Так, наприклад, я люблю дивитися телевізор at bed time. Ми б сказали in bed, в ліжку, але at bed time, в час, тоді, коли я вже, типу, лежу в ліжку. Отже, певний час доби – це безпосередньо в якісь години at 3 o'clock, at 10:30 a.m. або half past ten. Якщо ви плутаєтеся, як вимовляти години, будь ласка, на ютубі це відео є, як не плутатися і як запам'ятати ціла схема, ціла система. Обов'язково подивіться. At noon. Noon – це о 12-й годині дня, так? Тобто в день. At noon. І як ми сказали, at dinner time, at bed time, або sunrise, або sunset, світанок та захід, at sunrise. А давайте підемо на двір at sunrise, подивимося на sunrise, так? Тобто в час сходу сонця, at sunset. Або також такий сталий вираз, будь ласка, ви його запам'ятайте, at the moment. Зараз, в цей момент, в цьому моменті, at the moment. Окей. Далі in. In ми будемо використовувати з місяцями, з сезонами, з роками, з десятиліттями, століттями та тривалими періодами часу. Наприклад, in May – в травні, in, так? In May. В мене день народження в травні, чи в мене день народження в грудні, чи ми святкуємо День Незалежності in summer, так? Або можемо сказати in the summer, немає різниці, in the summer, більш застарілий варіант, просто це вже спрощений, in summer, так? То мова постійно змінюється.
in 1990, в якийсь певний рік, in 2004, in 2005, in 2010, наприклад, 1990, вимовляємо роки як 1990 або 2010, 2012. Не говорять 1000 і так далі, це якось заскладно і задовго. Або, наприклад, в 90-ті, тоді ми вже скажемо in the 90s. Як це промовляється? In the 90s. In 2000s, в 2000-ні, наприклад. In the 2000s. In 2010s, тобто коли ми додаємо, це вже якийсь період, більш як декада якась, або в якомусь столітті, in the 20th century, або також, дивіться, через 5 хвилин. Як по відношенню до майбутнього. Я тобі зателефоную через 5 хвилин. In 5 minutes. Зустрінемося через 2 години. In 2 hours буде. Тож, бачите, може бути і в, може бути і через. І також більш-менш сталі вирази. In the past, in the future. В минулому, в майбутньому. In the past, in the future. Запам'ятовуємо, далі буде важливий момент. On. On ставимо біля днів та дат. Наприклад, дивіться, всі дні тижня. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday і так далі. Всі дні тижня – це все on. Friday, on, Saturday і так далі. Так само, коли ми говоримо, наприклад, on Tuesday morning, у вівторок вранці, або в середу ввечері, або в п'ятницю в день, це буде все on Tuesday morning, on Friday afternoon і так далі, тому що тут у нас є день. Окей? Конкретна дата – on the 6th of March. Або можете прочитати on March 6. Правильно все ж таки the 6. Але ми з вами порядкові числівники розберемо в окремому відео. Зараз запам'ятовуємо, що коли ми пишемо якусь дату або промовляємо, то це on. Так само можемо сказати і з роком, тому що спершу ми говоримо, яка дата, а потім який рік. On the 25th of December, можемо сказати, далі продовжуємо, 2010, вже тут не буде in 2010. Якщо ми хочемо сказати тільки рік, то тоді не промовляємо. Все ж таки, ось така повна дата, це з on. Окей. Далі, дивіться, якщо говоримо якесь свято, то ми промовляємо не обов'язково з днем, але тоді, коли ми говоримо день, слово день, тоді обов'язково on, так? On Christmas Day, на день Різдва, у день Різдва, на день Незалежності, on Independence Day, on my birthday, на день мого народження, знову ж таки тут день, або, наприклад, теж on New Year's Eve, у вечір Нового року, правда? Тому що Новий рік ми все ж таки святкуємо ввечері, а також може бути Christmas Eve, вечір Різдва, але це може бути і день Різдва, і вечір Різдва, так само, як і Новий рік також може бути день наступний. Ну, ви зрозуміли, там, де день, там, де Eve, Eve, то як evening, так, вечір, то всюди тут буде on, і зараз покажу плутанину за цим слайдом. Дивіться, якщо у є сталі вирази, так, загальновживані вирази, які необхідно запам'ятати. Не on the weekend, друзі, а at the weekend.
у weekend, так? At the weekend. Але ми не перекладаємо, просто запам'ятовуємо. Не можна перекласти дослівно це. At the weekend. І дивіться, тоді, коли ми говоримо Різдво, але ми не говоримо або це eve, або це день, тобто чи то є день, чи то є вечір Різдва, а просто Різдво як свято, тоді at Christmas. Так само на Пасху. At Easter. Угу. В той же самий час... Боже, зараз чихну. Sorry. Excuse me. Правильно говорити? Прошу вибачення. Excuse me. Sorry – це тоді, коли ми шкодуємо про щось. At the same time. At the same time. В той же самий момент, одночасно. Так, буває, нам хочеться сказати таке речення. Ой, ну я там хочу назбирати грошей, але одночасно також я хочу собі купити там якусь нову сумочку, чи там щось собі хочу купити. Так? At the same time, ну не обов'язково такий різний контраст, просто одночасно, в той же самий момент, там, знаєте, on one hand, on the other hand, типу, з одної сторони, так і так, але з іншого боку, але також, там, ситуація така і така, ось в такому контексті ми використовуємо at the same time. Угу. Одночасно. Запам'ятовуємо наразі, зараз, в цей момент, at present або at the moment. І запам'ятовуємо at night, вночі, at night – це вночі, але якщо вечір вже темний, вже дуже пізно, начебто на годинник дивишся ще вечір, але вже дуже темно, наче ніч, тоді night – вечір може бути night. В англійській мові, коли говорять night, це може бути або ніч, або вечір, там вже просто зрозуміло по контексту, а дуже часто це не так принципово, то, будь ласка, не лякайтеся, не дивуйтеся, що, о Боже, що це вони там пішли до ресторану вночі. Ні, це в сенсі не вночі, а ввечері. Просто так говорять, особливо в американській англійській. Не говорять in the evening, часто говорять at night, tomorrow's night, типу завтра ввечері. Тож, такий момент, і тепер ось тут ця плутанина, дивіться, часто студенти плутаються, так все ж таки on Christmas і at Christmas Day, чи як? Ні, дивіться, якщо просто Christmas, тоді at Christmas. Коли day, так, on Christmas Day. On New Year Eve, але at Christmas та at Easter. Окей, тепер дивіться. At present, в даний момент, наразі, зараз, але in the past, in the future. Ну, ось так прижилося. Просто необхідно запам'ятати. Момент. Вранці, вдень, ввечері це все буде in, але at night. Але, наприклад, вранці, чи вдень, чи ввечері це in the morning. Але якщо ми говоримо ранок, неділя, наприклад, у нас вже тут з'явилася неділя, тому on Sunday morning. Зрозуміло? Не буду розтягувати, я думаю, що ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, запитуйте. Далі, момент з since та for. Since та for дуже часто вживається в перфекті, present perfect, past perfect, по відношенню до минулого якогось моменту, моменту в минулому. Але навіть якщо ви ще не вчили ці слова, все одно ви вже можете подивитися, вже можете розуміти. І ми далі з вами потренуємося. Якщо в нас є конкретний момент, конкретна крапка в минулому, якийсь рік, чи якийсь місяць, чи момент, наприклад, коли ми зустрілися, коли я тебе побачив, побачила, щось там відбувалося в минулому, коли ось в такий момент, тоді використовуємо since. Це тоді, коли
Ми, наприклад, одружені з такого-то року, з такого-то року, з такого-то моменту в минулому. То це звучить since 2019, так озвучуємо, 2019. Так, ви можете сказати 2019, 2019, але носії так не говорять, це занадто складно, якось дуже довго. 2019, це простіше сказати. Ми тут живемо там в цій квартирі від травня, з травня, since May. Ми є найкращими друзями, відколи зустрілися, так? Since we met. Я тебе люблю відтоді, коли побачив. Since I saw you. Добре, якийсь момент. Ось так це відбулося. Добре? Але якщо щось триває або тривало протягом якогось часу, тоді це for. Протягом 3 днів. For 3 days. Ми не скажемо від 3 днів, правда? Ми так не скажемо. Протягом. На протязі. For 11 months. Протягом 11 місяців. For 2 hours. Протягом 2 годин. Або 1 секунду. For a second. Так? Протягом 1 секунди, 1 хвилини. І так далі. Ось такі 2 моменти. Так. From, since і from, плутанина з since і from, друзі, since це відноситься до моменту в минулому, а from відноситься до моменту в майбутньому. Тобто, може у вас бути since 2019, а може бути from 2019. Наприклад, he has been working here since 2010. Він тут працює з 2010-го. Він почав у 2010-му і зараз ще тут працює. Не зосереджуємося на перфекті, це відео не про перфект. Суть в тому, що він почав в минулому, так? Ось цей момент в минулому. Але, наприклад, якщо нову роботу він починає з понеділка, типу наступного понеділка, так? He starts working here. Starting, тут трошки вже зайве слово. He starts working here from Monday. Тут трошки тавтологія, бачите, я так старалася додати, що не помітила. He starts working here from Monday. Він починає тут працювати з понеділка. Або ми можемо прибрати звідси, і тоді він працює тут, починаючи з понеділка. Окей? Тобто з майбутнього. Або я буду в офісі з 9 години. Добре? From 9 a.m. From – це що відноситься з якогось моменту, але в майбутньому. А since – з якогось моменту, який відбувся в минулому. Зрозуміло, так? From next month, from Monday. Може бути since Monday, а може бути from Monday. Але since Monday буде в минулому, а from Monday буде в майбутньому. Розібралися, так? Далі by. By вказує на момент, до якого щось відбудеться до певного часу, знову ж таки, в майбутньому. В майбутньому може бути сьогодні, може бути завтра. Наприклад, я закінчу це завдання до завтра. By tomorrow. Ось до завтрашнього дня. Я це закінчу by tomorrow. Або я буду в офісі до 5:00. Ось до 5:00 я буду знаходитися в офісі, 5:00 прийде, все. Так? От, наче я йду, десь тут камера, я йду, іначе ось зупинився by 5 p.m. Так? Або там до наступного місяця закінчимо ремонт, наприклад. Або by the end of 2020, також до кінця 22-го, наприклад, розумієте? А є ще такі слова, як till, until, це як довго щось буде тривати, і момент, одразу говорю, якщо ви вже ці слова бачили, немає ніякої різниці. Till, until, будь ласка, який вам більше подобається, але until вважається більш
formal English в офіційних більш ситуаціях, більш розмовний till, так? Але і в розмовній ви можете почути until, тому не кремпуйтеся, не фокусуйтеся, що там є якісь секретні, якісь дуже глибокі значення. Друзі, це одне й те саме. Розслабляємося. I will be busy until 5:30 today. Я буду зайнятий до 5:30 сьогодні, або I will be busy till 5:30 today. І я вже чую ваші думки, а чому ж тоді до? В нас тільки що було by, а тут until. Тому дивимося, яка різниця till, by. Різниця тільки в тому, на що ви більше ставите акцент. Або на певний дедлайн, або на тому, що щось буде тривати. Наприклад, I must finish this task by 6 p.m. Ось це я маю закінчити це завдання до 6:00, і це край. Угу. Більше ви ось тут by 6 p.m. мається на увазі, що далі вже в мене немає ніяких шансів. Я мушу. Так? Тобто тут акцент на тому, що до якогось моменту. А тут I work till або until, як завгодно. I work until 6 p.m. every day. Я працюю до 6:00 кожного дня. Every day. Я працюю. Я вам просто говорю, що там вас запрошують, а пішли в кафе о 6:00, а ви кажете, о, я працюю до 6:00, так? Тобто це не те, що ви 6:00, дзвіночок, і ви полетіли. Ви принаймні до 6:00 працюєте, так? І акцент на тому, що я працюю. Більше на як довго триває ваш робочий день, так? Ви можете сказати I work from 9 a.m. until 6 p.m. Тобто акцент, фокус більше на тому, що ви працюєте в яких межах, в який час, так? They will have renovation until summer. Вони роблять ремонт до літа, так? Тобто тут немає такого strict deadline, що ось саме літом це закінчиться, чи я там в 6:00 закінчую і vanish from the office. У мене вже немає так якоїсь магії. 6 годин і я випаровуюсь. Нема такого, правда? Ми принаймні до 6:00 працюємо. А тут це вкрай важливо, що саме до 6:00 і не хвилиночки пізніше. Добре, ось така різниця. Тут більше на дедлайн, на кінцевий термін, так, а ось тут більше на тому, що це триває якийсь час. Добре, і далі ми з вами переходимо до speaking practice, тож побачимося за секунду.